Доброго дня, ми з України. І так, знову вітаю вас на каналі Подільська Розкіш і продовжую тему нове направлення у селекції дерену або кизилу. І так, я вже вас познайомив торік із першим урожаєм дерену Шон. У мене він підписаний як Шан, бо читається як Шан, але вірна назва мене поправила. Це Шон. Досить в цьому році ягід менше, але він практично вже закінчується. Це надранній сорт, отакий крупноплідний. І це все, що залишилося. Ну, тим більше, що багато було, практично все зрубано в бруньки на щеплення саджанців. Їх було небагато так. Але все рівно, тож і урожай значно менший. І ось перше таке плодоношення потужне. Це його брат Шонен. Також австрійська селекція. От зверніть увагу, такі гарні шарики у цьому році, хоча цей рік дуже був несприятний. Саме коли цвів кизил, випав півметровий шар снігу, і було досить значне пониження температури. Кизил української селекції досить постраждав від цього, і урожайність значно менша, ну і товарність також. Так ось, Шонен, австрійська селекція. Ідемо далі. Ще один сорт з гіганською ягодою, чи не найбільшою, уже Касанлатер, також австрійська селекція. Як бачите, і ще більша, також дозріває практично одночасно з Шоном. Ягода велика, більша за Шона, десь так, ну майже в півтора рази на цьому. І щоб не хочеться, певне, це робити, ну, але все ж таки потрібно показати. Ось подивіться, в однакових умовах. Ніжний, шайдар і кораловий. Кораловий прямо сушиться, печеться на сонці і вже ізюмиться. Ось така, як бачите, велика різниця. Тож, після цих австрійських сортів, ну, практично дитячий садок, українська селекція. Ну, але, тим не менш, сорти чудові, смачні, урожайні. І при належному догляді також дають досить гарні, потужні врожаї. Ну, на пізніше познайомлю ще з декількома сортами, які вже показують на сьогодні, ну, ще ягода зелена, ну, досить потужну таку. Також австрійські сорти, тож буде продовження цієї теми. Ну, і хочу ще показати одну культуру, також із Австрії. Ну, ось, мало хто може вгадати, що це таке є, але саджанці я вже... Був такий час, певний період я продавав. Це терн. Терн лікарський. Білоплідний. Ну, біло-не біло, але ось такий зелений. Зараз світліє практично до світлого кольору. Його вже можна споживати, ну, але ще чуть-чуть. Але для переробки він самий раз. Що ж таке терн? Ну, зараз на цю культуру звернулось дуже багато країн. За її такі цілющі властивості в лікуванні кишково-шлункового тракту. Ну і чим же відрізняється саме білоплідний сорт від синіх? Ну, саме тим, що не дає ніякої алергії. Синіми плодами деякі люди мають алергію на антиоксиданти, і вони практично не можуть вживати нічого кольорового. Тож от саме цей зразок і є. Такий сімейний лікар, як
Терн має бути в кожному холодильнику. Самий кращий помічник, ну і до того ж смачний. Один до одного пересипається цукром, засипається в невеличкі баночки, закривається, ставиться в холодильник. 3-5 ягід зупиняє любу діарею. Ну і з тої самої цілі можна використовувати полин, але повірте, терн набагато смачніший і діє так само, якщо не краще. Наше коротке знайомство підійшло до кінця. Думаю, що й буду надалі продовжувати. Багато цікавинок з'являється щороку. Головне, щоб ота клята нація скоріше повернулася на свої болота і залишила нас в спокої. Бувайте здорові! Слава Україні! Слава героям!